Надто насичений був, як і годиться для ювілейного сезону. 9 прем'єр. Ну, це так, середній наш показник, 9 прем'єр. Але, ну, от, мабуть, все-таки тому, що це ювілейний, а до ювілею вже й майстерність трошки підтягується. Вистави дуже цікаві, дуже хороші вистави. Ну, от, я говорив десь вже таку інформацію, що от, а чому раніше не їздили, да? Ну, там от завжди говорять, та не було грошей. Ну, це не зовсім правда, бо не було з чим їздити. Не їздили кілька десятків років, але зараз прийшли талановиті люди. Потім от, десь отримали друге дихання, от, відчуваючи таку, знаєте, потребу в собі. От говорять, а потрібен театр. Ми весь час відчуваємо, що він потрібен людям. Зараз ми працюємо більше на малій сцені, тому що, ну, є таке поняття, воно загально визнане, як мертвий сезон, є дачі, є відпустки, є просто чудова погода. Люди зараз десь об'єктивно менше ходять до театру. Це не тільки в нас, ми багато дуже їздимо. Зараз ми можемо це говорити, що багато їздимо. Ну, ще пак, ми от в цьому році ми 17 разів були за межами області. Це не так просто, це не так легко, але це дуже цікаво. Це і є розвиток, це є рух театру, його майстерності. Бо ви знаєте, ну, якщо ніде не буваєш, ніде нічого не відчуваєш, все закисає, і театр закисає. Тільки вчора повернулись з фестивалю у Львові. Це був 4-й міжнародний фестиваль, і люди, і ляльки виступали в театрі Лесі Українки. Ну, ви знаєте, от той ролик, який я бачу, відеоролик, ну, він надихає. Знаєте, приїхали такі окрилені, такі задоволені. Їздимо на гастролі завдяки тій підтримці, яку надала Рада, надали народні обранці, що підтримано обладміністрацію, я маю на увазі гроші на гастрольну діяльність. Ну, у нас такого довго не було, але так прийнято, зрештою, в усьому світі, в тому числі і на всіх театрах України. От в цьому році ми змогли 17 разів представляти область за її межами саме завдяки тій фінансовій підтримці. В Харкові чудово сприйняли, в Полтаві чудово сприйняли, в Чернігові чудово сприйняли, у Львові чудово сприйняли, в Херсоні чудово сприйняли. Це був ювілейний фестиваль там по Минотаврії. От, поїхали до Києва. Ну, все-таки, знаєте, от, у нас їздить ще й оркестр самостійно, от, часто буває в Харкові. Харкові музична столиця все-таки України. А приймають дуже добре. Такі відгуки про оркестр. То, там от, два керівника у нас, обидва заслужені працівники культури, це Віталій Тамілін і Анатолій Кернуз. Чудово приймають балет. Ну, а от драму, ми ж все-таки починаємо з того, що ми театр драми та музичної комедії. От, ну, це була наша заповітна мрія побувати не просто в Києві. Знаєте, от як говорять, алло, це Київ. Я завжди запитую, хто? Залізниця, санстанція. Так от можна в Києві побувати, можна в Харкові побувати. Ми поїхали в Харків, це був Національний театр опери і балету. Ми поїхали в Київ, це був театр Івана Франка. Дуже було відповідально. Ми там показали на малій сцені виставу «Відключені» і показали «Лісову пісню». І от знаєте, ну, у нас демократія, розгул демократії в театрі, тому директора інколи і немає наряду на місце свого. А от в театрі Івана Франка є. І там свій, значить, як це називається офіційно, капельдінер, тобто білетер свій.
От вона говорить: ви знаєте, я вже понад 20 років не бачила, щоб так грали. Я проплакала всю виставу. Кажу: чого ми їхали, щоб тут ви плакали? Ні, я плакала від задоволення. Знаєте, так грали чудово. Кажуть: ви знаєте, з вашої вистави не вийшла жодна людина. А що, буває? Ну, буває. Тобто таке скрізь буває. Бо люди різні ходять, кому нікуди час діти свій, хтось дійсно йде для того, щоб побачити певного артиста, певну виставу, якісь свої має плани. Але от сприймали дуже добре, стільки відгуків позитивних. Дуже талановиті у нас митці. Зараз створюються всі умови для того, щоб кожен з них зміг розкрити свої здібності, щоб представити себе якомога більш яскраво. І тому стала традицією для нас, що знову ж таки ходять вже на конкретних виконавців, на конкретні вистави. Тобто людина не просто йде, піду в театр, що там є, а от ідуть уже, є адресне відвідування. Ми так цього прагнули, і ми цього сьогодні значною мірою досягаємо. Ви знаєте, ну от якщо взяти наші вистави «Танго», «Відключені», ну ми не можемо не працювати на молодь. Той, хто працює на сьогоднішній день, він вже запізнився. Працювати треба на день завтрашній. Тоді є перспектива розвитку. І зробити це без молоді, ну, щоб... Ну, може таке, знаєте, от молода людина, десь вивчивши досвід, може зіграти старшу. А старша юнака вже не зіграє, бо немає того відчуття. Тому для нас молодь – це дуже важливо. 14 чоловік, 14 – це різні напрямки. За цей рік прийшло нових артистів. Є й заслужені вже зі званням, але здебільшого це молодь. Це молоді в основному Харків, Київ, Львів, Запоріжжя, Полтава. Оце наша молодь. Єдине, 14 чоловік – це дуже багато. Для театру, щоб прийшло за сезон 14 чоловік. Головне це все не втратити, аби не розгубити. І тут, ну, звичайно, є така побутова проблема. Житло. Об'єктивно необхідно, ну, хоч маленький якийсь гуртожиток, поки щоб діти... Діти, це наші діти, поки щоб вони трошечки стали на ноги. Підтримують, молодь підтримує і те, що ми академічний театр, тобто є там по зарплаті трошки підтримка. От. Але суть не в тому, щоб просто натовпом ходила молодь тут, суть в тому, щоб дати їй можливість розвиватися, щоб дати їй можливість творити. От, знаєте, ми сьогодні, ми відкриті для спілкування, з нами працюють практично, ну, всі режисери, кого б ми хотіли бачити. От ми пишаємось тим, що з нами працює головний режисер театру опери і балету Національного театру Харківського Армен Калаян. З нами працює головний балетмейстер театру Івана Франка Ольга Семюшкіна. З нами працює режисери Житомира, Чернігова, Києва, і молоді, і заслужені. Мені сподобалась, до речі, позиція от головного балетмейстера театру Івана Франка Ольги Петрівни Семешкіної, яка сказала: я не знаю, чи я буду працювати, чи ні, коли отримала запрошення. Я повинна це відчути. Якщо мені цікаво, вона з ними працює, їй цікаво. Але вона також молода людина. Тобто ми не закриті для людей, для митців. І я думаю, що в цьому наша перевага. І не можна варитися тільки у власному в цьому соку. Тоді, знаєте, тоді нема розвитку, немає руху. Хто винен такі вистави, як
лісова пісня, одержима. Знаєте, «Одержима» – це одна з найскладніших вистав Лесі Українки, яку намагалася поставити дуже багато колективів творчих. Не пішла. Чому? Складна. Ну, у нас, слава Богу, пішла. Ми, до речі, з нею виступали у Львові, отримали дуже позитивні відгуки. В цей сезон, от те, що приїхали буквально вчора наші митці зі Львова, це була вистава «Відключені». Там задіяно всього дві особи. Розумієте, ми говоримо про малу сцену. Мала сцена – це не значить, що мало людей чи мала площа. Мала сцена – це коли очі в очі. Поїхали, значить, відключені повезли, значить, там два актори всього – це Дмитро Некрасов і Владислав Пісарєв. Вони тільки з шкільної лави. Ну, що б ставалося, але вони так взяли ситуацію. От хотів сказати, в свої руки, мабуть, все-таки в свою душу. От терпіти не можу, коли говорять, я зіграв таку роль. Зіграв – це зіграв. Погрався. Роль треба прожити. І от зараз, ну, знаєте, дуже талановита молодь, дуже талановита. От зараз у нас Діана Каландарішвілі. От тут не скажеш, що вона щось грала. Вона прожила, вона так прожила, що люди говорять, а я вже третій раз, а я вже четвертий раз дивлюсь цю виставу. Розумієте? Зокрема, це я чув на танго, що каже, я вже четвертий раз іду на цю виставу. Ну, взагалі є що дивитись. І треба, але треба зрозуміти. Бо от, знаєте, як от виходить, а про що вистава? І кожен розказує про своє. От танго хтось. Та ви знаєте, там еротична вистава. Причому там, до чого там еротика? Там політика. Тобто, взагалі там побут. Взагалі-то там родинні стосунки. Але родинні, які переростають в громадські. Там є над чим замислитись. Ну, якщо виставу подивились і нема над чим замислитись, то для чого її ставити театру? А глядачу, чого туди йти, якщо там нема чого собі взяти, подивитись, над чим замислитись. Девіз наш, гасло наше, воно при виході з театру. Театр для нас понад усе. Знаєте, я свідомо поставив, ще підпис поставив, що це директорське кредо. Якщо колись, звертаючись до одного з керівників, говорив так, якщо не згодні, то ви тоді не згодні, ви не поділяєте моє кредо, тоді я вам не потрібен. Це сміливо. Але це установка директора. Театр для нас понад усе. І якщо дійсно театр понад усе, то обов'язково все буде так в театрі, як слід. Так, як для того він і потрібен. Знаєте, ще з давніх дивин, що потрібно народу? А не потрібно народу тільки дві речі – хліба і видовищ. Хоча театр – це той самий хліб, тільки духовний. От можна ставити вистави дуже такі простенькі. Можна ставити вистави комерційні. Ну, ми працюємо над тим, щоб вони сприяли консолідації суспільства, щоб вони сприяли єдності суспільства. От нам зараз є чим пишатися. От ми і закриваємо 85-й сезон, готуючись до 86-го, на 85-й закриваємо. Я так гадаю, що концертом справжніх зірок. Чому ми говоримо, що у нас зірки? Тому що наші митці працюють для свого глядача. Якщо сьогодні з халтури, то до тебе завтра не прийдуть. Тому працюють від душі і запрошую на нашу урочистості, на закриття 85-го сезону, який відбудеться, ці урочистості відбудуться 8 липня о 18-й годині. Ласкаво просимо.